Сьогодні в християнських церквах ранкові та вечірні богослужіння присвячені Успінню Пресвятої Діви Марії. За преданням звістку про майбутню кончину Богородиці приніс архангел Гавриїл. Він з'явився їй під час молитви і розповів, що через 3 дні вона відійде до Бога. Чудесним чином апостоли опинились в Єрусалимі біля дверей будинку Діви Марії. Попрощавшись з апостолами, Богородиця приготувалася до смерті. Раптово заблищало світло, і всі присутні побачили, як до Діви Марії наближається сам Ісус Христос. Після цього вона мирно померла. Апостоли поклали її в гробницю і закрили вхід каменем. У похованні не брав участь апостол Хома. Він прийшов до Єрусалиму на 3-й день, і на його прохання відкрили гробницю, щоб він міг попрощатися з Дівою Марією. Але тіла в гробниці не було, залишились тільки похоронні пелени. Православна церква вчить, що Діва Марія померла природньою смертю, як помирає будь-яка людина. Але після цього душа її потрапила відразу до Христа, а на 3-й день вона воскресла в тілі і так перебуває на небесах. Але і церковний переказ, якому говориться про те, що Матері Божої нема на небі. Вона весь час невидимо перебуває поруч із страждуючими людьми, які потребують її допомоги і молитви. Я хочу вас поздравить с праздником Успения Божией Матери, пожелать, чтобы мы радовались тому, что Божья Матерь указала нам действительно на правильный образ жизни. И мы знаем, что каждому придется уйти в вечность. Самое главное, живите этим, не бойтесь этого и просите, чтобы Господь продлил вам дни для земной жизни, для покаяния.